Сергій Єсенін написав стих, відгук на письмо, яке він достав від матері. Він пише, а я переклав: «Ба що б ще тепер придумав, ба що б годен іще написати. І день і ніч не йдемо із розума ото письмо, що ми загнала мати». Вона мені пише: «Син то у нас єден, і мог би нащевити на сходні святковій. Мені купив вже теплий костюм, а десь би хотів уже на драгі нові. Мені не любиться, аж пишеш ти стихи. Уж пурла слава ходить з тобою цугом. Уліше бось у молоді роки ходив у полю із вудцем за плугом. Тепер я вже стара і битіжна, і до роботи вже не схопна стала. А був би тут, була б у тя жона, я в Більчові б внучатко колесала. Но то дітей по світу розгубив, свою жону другому дав в роботу, а сам на неї до тогося дожив, що не влізеш з п'яного болота. Любимий сине, котя так прокляв. Малимись був і добрий, і смиренний, і всі казали, коли в нас зустрічав. Який щасливий тот старий Єсенін. На тебе надія пропала. Душа болить за всі твої гріхи. Отець Сарака вже не чекать великі гроші за твої стихи. Бо кульку без не мав, дому їх не зашлеш. І от того ще гурші слова лються. Безумно й сам не в розкошах жиєш. Поетів гроші не ведуться. Мені не любиться, уж пишеш ти стихи, уж пурла слава ходить з тобою цугом. Воліше бись молоді роки ходив у полю із вудцем за плугом. Роки вже живемо самисінькі самі. Куди нам і здохне, й ти пішов варш, а був бись тут, при твоєму умі, був бись біру, а ведь Богдайно втараш. І ніко з нас бися тогди не сміховав. Ти бися не мусив так фарлувати. Десь не десь нам, старим бись помагав, а я би ти жону навчила ткати. Прочитав це письмо, затерпим від страху, бо це спасуся я у животі своєму. Добре, за це я мамку розповім, маю розлучно в письмі другому. Я обожаю Єсеніна за свою любов до матері.